До Всесвітнього дня людей з обмеженими фізичними можливостями в Миколаївській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 відбулося інтерактивне дійство «Світ глухих. Доторкнись до мрії». Вихованці закладу вчили гостей робити красу своїми руками. Ідея організації подібних заходів виникла у Канаді, аби зблизити дітей з вадами слуху та суспільства. Основна концепція – всі учасники носять беруші. Таким чином, керівництво та викладацький склад школи-інтернату мали на меті привернути увагу владних персон та громадськості до проблем дітей з вадами слуху. Вони стикаються, проходячи мимо, і навіть не знають, що ці діти чогось потребують, ці люди чогось потребують. І я вважаю, що кожен, хто працює з людьми по професії людина-людина, повинні володіти хоча б азами жестової мови, щоб допомогти цим людям у житті. Загалом були розроблені 10 арт-майданчиків. Листи Святому Миколаю, авторська студія «Чарівний пензлик», фотосалон «Посмішка», майстерня «Затишок», художня галерея «Експромт» та інші. Алінка Горбачова, учениця 7-го Б-класу, допомагала гостям малювати технікою «Градаж». Спочатку треба свічки, парафін, спочатку натерти, щоб було потовше, ну, потерти все, а потім хай трошки почекати, потім фарба малювати, яким кольором, бо чорним, бо фіолетовим, бо синім, все, покрасити, ну, намалювати дуже добре, все. Потім, коли висохне, ручка без пастою, там, і не почала за допомогою будинки, там, дерева, там, щось, все. Дорослі із задоволенням переходили від одного арт-майданчику до іншого. Захоплено малювали, плели ляльки, виготовляли віночки та краватки-метелики, розмальовували печиво тощо. Навіть чоловіки брались за виготовлення хендмейд-прикрас, розфарбовували дощечки та завзято писали листи Святому Миколаю. Модне слово зараз креативно, да? Ну, от перший раз, звичайно, це якісь там фестивалі, мероприятия, а це не живе спілкування. И даже вот эти беруши на какой-то период времени больше начинаешь этих детей понимать и в каком мире они живут. Действительно, то, что они делают своими руками, у них руки очень развиты, и в глазах у них порой больше эмоций, чем можно сказать словами. Одним з арт-майданчиків була відеостудія – медіа-центр «Руки, що говорять». В імпровізованій телестудії з камерами та освітленням записували передачу. Та головна родзинка була у тому, що гості мали розмовляти виключно мовою жестів. Аби полегшити завдання, старшокласник навчального закладу виконав роль суфлера. Оказалось, что разговаривать руками очень тяжело. То есть со стороны смотришь такие простые жесты, но когда ты пытаешься воспроизвести, ты понимаешь, что с пальцами у тебя что-то не то. То есть ты, не, ну, ты теряешься. Хотя со стороны вот, ты смотришь, ну так вот все просто, все жесты вот, все простые. То есть это можно выучить, но надо поработать над этим. Наверное, это майданчик больше всего понравился. Но с другой стороны, везде это островки детства. Задоволені гості залишали навчальний заклад з купою позитивних емоцій та хендмейд-сувенірами. Раділи від такої реакції і вчителі, і діти, а також пообіцяли зробити подібні зустрічі традиційними. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.